Недитячі пристрасті у Чернівецькому обласному театрі «Ляльок». Показ дитячої вистави став причиною бурхливих суперечок у колективі. У чому причина непорозумінь та хто вирішив покинути театр назавжди, розповість Ірина Шевчук. Скандал виник через показ дитячої вистави приватній особі, котрий запланували на 31 січня у розважальному центрі. Серед тих, кому така ідея не до вподоби, головний режисер театру. Днями він оприлюднив звернення до громадськості, в якому вказав, що не згодний з адміністрацією закладу. Оскільки державний театр не повинен обслуговувати дітей із заможніх родин в індивідуальному порядку. Я покладав всі сили свого життя і творчості на те, щоб цей театр хоча б інколи, хоча б на чуть-чуть ставав театром, а не тільки комунальним підприємством з обслуговування і обслуговування і обслуговування. Натомість адміністрації театру не розуміють, чому творчий колектив обурюється, адже такий виїзний виступ як-не-як додаткові кошти. Нас були на зборах в тому році начальник управління культури Віра Микитівна Китайгородська. Що вона сказала? У вас є багато по статуту повноважень, чим ви повинні займатися. Розвивайте діяльність, відкривайте гуртки, запрошуйте діток. Шийте карнавальні костюми, заробляйте кошти. Директор театру ж зі свого боку наголошує на правомірності таких виступів. Адже закон України про театр і театральну справу їх передбачає. На основі договорів з юридичними та фізичними особами, для їх публічного виконання чи публічного показу. Однак, як з'ясувалося, показ вистави приватній особі став останньою краплею у конфлікті, який давно назрівав. Творчий колектив театру обурений тим, що працювати доводиться у невідповідних умовах. По-перше, це холод, а на сцені за нульової температури 10 градусів тепла. По-друге, репетиційна зала зайнята під складське приміщення, там стоять декорації, ми не можемо і не маємо змоги провести репетиції. Крім того, актори театру зіштовхуються з подекуди жахливими умовами і під час самих виступів поза театром. Ну вибачте, я акторка, працюю давно, я переодягаюся і дітки забігають, батьки дивляться, бо там немає де переодягнутися. Граємо виставу, там шумить витяжка, там шумлять ескалатори, там радіо грає. Я була свідком, вибачте, коли я виходжу на сцені стоїть смітник, картонна коробка і, вибачте, напльо. Ну що, мені стати помити чи як? Ну я мушу там грати. На думку акторів, за такі нюанси повинна відповідати адміністрація театру, коли домовляється про виступи. Давайте будемо відбирати майданчики за тим, можна там чи не можна. А тим часом виснажений принизливими умовами та боротьбою з адміністрацією театру головний режисер Іван Бутняк вирішив звільнитися. В подібній творчій атмосфері, робочій, я не можу продовжувати свій творчий шлях. Зрештою, лялькову виставу у розважальному закладі таки покажуть. Щоправда, вже без головного режисера Івана Бутняка. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.